Перші два поєдинки фінальної серії до трьох перемог української волейбольної суперліги завершилися на користь харківського «Локомотива». На домашньому майданчику Дніпро зміг нав'язати титулованому супернику свою гру і впевнено переграв залізничників у перших двох партіях – 27-25, 25-18. Лише ціною надзусиль «Локомотив» переналаштувався і таки досяг бажаного результату з мінімальною підсумковою перевагою 3-2 і таким чином став 16-разовим чемпіоном України. Саме стільки тріумфів має і найдосвідченіший гравець харків'ян Володимир Татаринцев. Побіждати будь-який чоловік в житті, в спорті, мабуть, для будь-якого чоловіка він не устає від побід, мабуть. Більше від поражень, мабуть, устаєш, ніж від побід. Побіда завжди радує і завжди приємна. Президент Федерації волейболу України Володимир Туровський привітав команду «Дніпро» з історичним досягненням – завоюванням срібних медалей у суперлізі чемпіонату України. Однак очільник федерації дуже турбується про подальшу долю колективу з Дніпра. Приємний сюрприз, звісно, це команда Дніпропетровська. Я хотілося б, щоб її зберегли, таке велике місто з волейбольними традиціями ще Радянського Союзу. Команда «Автомобіліст» була. Команда була і DC, команда була прекрасна тут, волейбольна чоловіча. Сьогодні команда на другому місці, на жаль, в Єврокубках прийняти участь не може, немає коштів. І це вже тривожний сигнал такий. Волейбольна команда з Дніпра вперше в історії піднялася на п'єдестал пошани серед найсильніших колективів України. Нагадаємо, що окрім цього дніпряни здобули бронзу у розіграші Національного кубка. З перші дві партії виграли, к сожалению, три последующих уступили, но в тяжелой, в жесткой борьбе. Мы все рады тому, что сегодня произошло. Ну, чувство переполняет. Это праздник всех любителей волейбола, всего города. Надеюсь, что будет это продолжаться и дальше. У нас в команде праздник, и для всей области праздник. Впервые в истории, где команда, волейбольная команда «Днепр» стала серебряным призером чемпіонату України. Відзначимо також такий факт, що Дніпро вже досяг того рівня, щоб складати гідну конкуренцію «Локомотиву» у боротьбі за чемпіонство. Тож команда потрібна місту на Дніпрі, очільники якого мають докласти необхідних зусиль для збереження спортивних традицій нашого міста. Присутував заммера Шикуленко Олександр Віталійович, він увидів, убедився, що команда нужна, что люди работают, играют. И пообещал он при команде выступить, что команда сохранится, будут давать сборы и полностью с командой за 5 месяцев, которые мэрия города должна, команде до середины июня, сказал, рассчитать, полностью рассчитаются. Ребята ему поверили.